Відтепер мешканку зони «Африканське сафарі» працівники Харківського зоопарку зайвий раз намагаються не турбувати, адже бегемотиха Степанида досліджує свій новий літній вольєр. Особливу увагу господарка приділяє озеру-басейну із теплим піском і сучасними фільтрами. Також є електропастух, що не може не радувати, так як Степушка имеет меньший доступ к посетителям, что, в принципе, ее может спасать от тех или иных вредных вкусностей и всего остального. У нее есть выбор теперь, где полежать. Она может полежать на мелководье. Точно так же она может ходить по ступеням вверх-вниз. У новому басейні плескається і пара нільських крокодилів – Джема і Сеня. Цих рептилій єгиптяни раніше асоціювали з могутніми богами. Тож, кажуть фахівці, у зоопарку для них звели відповідні апартаменти площею майже 120 квадратних метрів. Де є все необхідно. Просторий басейн, системою фільтрації, інфрачервоні лампи, під якими рептилії дуже полюбляють грітися. Нільські крокодили – одні з небагатьох рептилій, у яких яскраво виражений батьківський інстинкт, причому у зоопарках вони розмножуються досить рідко. Ця пара унікальна, оскільки приносить потомство. Побачити нові апартаменти тварин охочі зможуть на відкритті зоопарку 23 серпня в День міста. У мерії раніше зазначали, що вхід буде безкоштовним тільки для власників карток харків'янина. Ніколь Костенко, медіа група «Об'єктив».